Експоцентр Вінницької торгово-промислової палати запрошує. З 27 по 30 травня відвідайте міжрегіональну універсальну виставку «Ярмарок. Стиль. Літо». На виставці будуть представлені якісний та стильний одяг, взуття, купальники, головні убори та багато інших товарів від українських виробників, що прикрасять вашу відпустку та оновлять ваш гардероб в літньому сезоні. Запрошуємо всіх з 27 по 30 травня обов'язково відвідати виставку «Стиль. Літо». За адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 68.